Я хочу привітати вас всіх зараз до цього фонтану з 21 до 23 години. Майже кожен день, коли дощу не буде, тому щоб не заважати. Коли гарна погода, ми запрошуємо всіх подивитись на ще один гарний фонтан, який буде керувати виключно позитивні емоції для кожного, хто буде біля нашого фонтану. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11. Ще раз поговорю про що.